Всім привіт! З вами Олена Версан і Маркіян Перетятко з асоціації ADN Ukraine, асоціації новоприбулих з України. Ми хотіли записати відео зустрічі з адвокатом, але частина цього відео в нас без звуку. Є тільки частина, яка стосується запитань, відповідей адвоката на запитання учасників, а першої частини немає. Тому, що ми зараз робимо, ми коротко розповімо, що було в першій частині, і далі залишимо вам послухати відповіді адвоката на запитання. Отже, 15 квітня це було. Ми запросили адвоката Марію Нуель Фрері, яку знайшла Олена Версан, і адвокатка, яка є спеціалістом з справ, пов'язаних із захистом прав іноземців, в тому числі біженців, в тому числі справ, пов'язаних з отриманням громадянства. Ось, і ми просили її розповісти про ті речі, які стосуються людей, яких зараз тимчасовий захист і в яких зараз субсидіарний захист. Хто думає, що робити далі, коли, можливо, тимчасовий захист закінчиться, або коли, якщо війна, бойові дії перестануть, чи залишиться субсидіарний захист. Ось така була тема цієї зустрічі. Давай коротко, Олена, розкажи, хто ця Марія Нуель Фрері, де ти її знайшла? Всіх вітаю. Я познайомилась з адвокаткою Фрері під час моєї місії робочої, тобто це був переклад для однієї особи, і я бачила, що вона дуже хоче допомогти цій людині. І у мене зразу з'явилася ця ідея, щоб запросити цю жінку до нас на консультацію і створити таку конференцію, як ми зробили цього разу, щоб вона нам пояснила дійсно, я побачила, що вона, до речі, дуже компетентна в цих питаннях, і ми з нею ближче познайомилися, і я таким чином її запросила до нас провести цю конференцію. Виявилось також, що ми потім подивилися в інтернеті, що пані Фрері також є першим заступником мера 5-го округу Ліонського, відповідальна за питання асоціації і за питання солідарності, тобто все, що пов'язано якраз з потребами новоприбулих. Так що ідеальний варіант. Пані Фрері була разом зі своєю помічницею, молодою юристкою Леною Леша. Ось вони обоє відповідали на запитання. В першій частині вони розповіли загалом про тимчасовий захист, про субсидіарний захист і про ті варіанти, на які можна розраховувати тим, хто хоче залишитися у Франції і далі. Наприклад, отримання статусу біженця, отримання дозволу на проживання такого, як людина на зарплаті, саляр'є чи підприємець. Звичайний дозвіл на проживання, скажімо так. Ось. Такі речі, які найбільше, скажімо, що ми дізналися такого, що, можливо, ми раніше не знали. Особисто для мене найбільшою новиною було те, що адвокатка повідомила, що, виявляється, той час, який ви прожили на тимчасовому захисті у Франції, він враховується як стаж для подання прохання на громадянство. Ми чули різні варіанти. Цього разу адвокатка, яка цим займається, в якої більше 1500 справ тільки у справах про іноземців, однозначно дала зрозуміти, що це має враховуватися. Ось, що ти такого знала особисто важливого? Так, дійсно, це одне із самих головних питань, яке турбувало всіх українців, які знаходились під тимчасовим захистом. Для мене також це було головним. Значить, що ми ще узнали під час цієї зустрічі, це те, що цікавило всіх, в принципі, як змінити інший, тобто отримати інший статус, якщо закінчиться термін дії тимчасового захисту, і ми всі знаємо, що на даний момент він закінчується у березні 26-го року, і це питання дуже турбує усіх, і дуже багато хто цікавився, як легально залишитись на території Франції, якщо не закінчиться війна, і як можливо знайти вихід, якщо людина дійсно не хоче мати статус біженця. Тому адвокатка нам пояснила, що існують дуже багато варіантів
виду на проживання і пояснила деякі деталі. Тобто тим самим вона дала людям можливість подумати і варіанти вибору. Да, варіанти вибору, так. Були цікаві моменти, які я дізнався також про субсидіарний захист, який надають, скажімо так, людям, в яких є певна вразливість, тобто які може загрожувати щось в Україні, або вони якимось чином не захищені. І вона згадувала такі випадки, якщо, по-перше, звичайно, ця загальна ситуація, було перераховано регіони України, які вважаються регіонами, де є те, що називається французькою violence aveugle, можна це назвати як зона сліпого ураження. Тобто ті регіони, ми можемо назвати ті, що при кордоні, ті, що на лінії зіткнення або поряд з нею, де може прилетіти ракета в будь-який час, в будь-яке місце. Є певний перелік регіонів, він може змінюватися, він кожен місяць, як сказала адвокатка, поновлюється. Якийсь регіон може додатися, якийсь регіон може віднятися. Звідки люди можуть розраховувати на отримання субсидіарного захисту. Але також це стосується не тільки людей, які живуть чи жили до початку війни в цьому регіоні, але й які мають певну іншу вразливість. Адвокатка перерахувала кейси, коли йдеться про хвору людину, яка потребує лікування у Франції, або людину, яка буде ізольованою від своїх родичів. Тобто старша людина, яка залишається сама, наприклад, в Україні, а, наприклад, у Франції її там син, донька. І в таких випадках субсидіарний захист також надається, зі слів адвоката. Що важливо, що адвокатка нам дала впевненість і, в принципі, всім українцям, які знаходяться під тимчасовим захистом, впевненість в тому, що не буде такої ситуації, що коли закінчиться термін дії тимчасового захисту, що французька держава скаже, тобто буде вимушувати людей виїхати з території. Тобто вона нам дала зрозуміти, що людина буде мати можливість змінити статус, буде мати можливість залишитись якийсь час ще, поки вона зможе вирішити цей перехід, можливо, на інший статус. Ніякої паніки не повинно бути. Єдине, що, звісно, ви повинні прийняти рішення або змінити статус, або тоді, можливо, повернутися в Україну. Окей, супер. Тоді далі дивимося відповіді пані адвокатки Маріни Аль-Фрері на запитання присутніх на зустрічі 15 квітня. Pour avoir une carte de séjour salariée, c'est pas, il faudrait un employeur qui vous fasse une promesse d'embauche ou qui déjà vous embauche et que l'employeur s'engage à vous engager comme salarié en décrivant le profil de poste. Après, c'est technique, il faut demander l'autorisation de travail après auprès de la préfecture. Mais je ne conseillerais pas nécessairement de passer du statut protection temporaire à demande de visa salarié. Pour l'instant, avec la protection temporaire, on va dire que, a priori, vous êtes tranquille jusqu'à mars 2026. Et éventuellement envisager en septembre 2025, peut-être de passer à cette carte de séjour salarié sur le site de la préfecture. En ce qui concerne les protections subsidiaires et asile, on peut aussi attendre jusqu'à septembre ou c'est mieux de faire maintenant? C'est mieux maintenant parce que le temps que l'OFPRA vous convoque, il y en a pour 4 mois, qu'ils répondent. Il y en a pour 4 à 6 mois pour répondre au total. Il vaut mieux anticiper, vous risquez rien. Vous ne perdez pas votre protection temporaire. Il vaut mieux. On ne peut pas rentrer dans tous les détails. Mais lorsque vous êtes convoqué à l'OFPRA, l'OFPRA va vous demander de montrer votre passeport. Mais ils n'ont pas obligation de le garder. Si vous dites « je souhaite garder mon passeport », vous gardez votre passeport. Et je l'ai fait encore récemment pour d'autres personnes, mais c'est pareil, des personnes qui venaient de Gaza et palestiniens, et ils voulaient à tout prix
le monsieur, garder le passeport parce qu'il a sa maman très âgée là-bas. Et il m'a dit, s'il se passe quoi que ce soit, je veux pouvoir retourner, à supposer qu'on puisse passer. Donc, on peut ne pas donner son passeport à Paris, à l'OFPRA. Faites passer, parce que les gens ne le savent pas. L'OFPRA ne gardera pas le passeport si vous demandez à le garder. Par contre, il faut le montrer. Vous obtenez de la France un passeport qui s'appelle un titre de voyage qui vous permet de voyager dans tous les pays, sauf l'Ukraine, si vous êtes réfugié. Si vous avez la protection subsidiaire, vous pouvez, suivant la protection qui est reconnue, avoir soit un passeport délivré par la France, soit garder votre... De toute façon, gardez votre passeport. À la limite, faites passer ça au milieu des réfugiés, parce que vous faites la photocopie du passeport dans le dossier OFPRA, vous montrez le passeport à l'OFPRA le jour du rendez-vous, mais vous le gardez. Ils n'ont pas à vous le garder. Ça arrive à plein de nationalités, on ne va pas se mentir. Si vous retournez en Ukraine, alors que vous êtes reconnu réfugié, et que la France le sait, elle peut vous retirer la qualité de réfugié, mais ça n'est pas automatique. On est convoqué à l'OFPRA, on est convoqué à la Cour d'asile, et on peut garder quand même le statut de réfugié. Mais je donne un exemple, parce que ça, c'est pas connu. Si je suis reconnu réfugié, ou que j'ai la protection subsidiaire, mais que j'apprends, généralement c'est ça, un décès dans la famille et qu'il y a un enterrement, quelque chose d'urgent, quelqu'un de très malade. N'oubliez pas que l'on peut demander à la préfecture un laissez-passer pour retourner quelques jours au pays, pour l'enterrement, la maladie de quelqu'un, l'hôpital, etc., et revenir sans perdre son statut. Ça, c'est la première chose, les gens ne le savent pas. Dans tous les pays du monde, les gens ne le savent pas. Je vais vous donner un exemple. J'avais un Bosniaque, il n'y a pas longtemps, qui a perdu son gendre en France. Il a fallu qu'il accompagne sa fille et le décès, le caveau, enfin, pardonnez-moi, le cercueil du gendre, pour l'enterrer absolument dans la région où il était né, en Bosnie. Et l'administration l'a su et a convoqué monsieur pour lui retirer. On vient d'obtenir l'arrêt de la Cour d'asile qui a dit qu'ils étaient restés quelques jours pour l'enterrement, que c'était une circonstance, une force majeure, et qu'il n'y avait pas lieu de retirer la carte de réfugié. Donc il y a des situations exceptionnelles qui peuvent être comprises soit par la préfecture, soit par les juges après. Peut-être, pour certains, ne pas demander l'asile et demander une carte de séjour classique pour ne pas dépendre de l'administration. Enfin, ça peut être aussi une tactique. On dirait carte de séjour temporaire d'1 an, vie privée et familiale, carte de séjour temporaire salarié, carte de séjour auto-entrepreneur, mais attention, auto-entrepreneur, il faut faire un certain chiffre d'affaires. Attention, ouais. Le mieux, c'est peut-être d'avoir des cartes de séjour, entre guillemets, ordinaires. Tu dirais autre chose ? En fait, si je comprends bien votre question, c'est quel type de titre de séjour choisir. Mais simplement, ça dépend de votre situation personnelle. En fait, c'est difficile de donner une réponse générale. Ça dépend si vous avez des liens familiaux en France importants ou si vous travaillez depuis très longtemps. Nous, on ne peut pas vous donner une réponse générale. Для підприємців це 1800 на місяць, тобто з урахуванням того, що за винятком податків це буде смік. По підприємцю, да, тобто вона каже, що стабільного доходу ви повинні показати десь на протязі року. І що стосовно роботи, десь на протязі двох років. Я їй сказала, що насправді у нас є випадки, коли люди отримали через, ну, тобто показавши ці доходи за 3 місяці, але вона каже, що це, можливо, виключно для українців таке було зроблено. J'ai appris par madame l'interprète que peut-être vous êtes sportif.
Pardon. Peut-être que dans ce cas-là, vous devez vous rapprocher d'une fédération française de sport qui vous correspond, parce que ça peut permettre aussi de passer dans d'autres statuts. Il y a un statut qui s'appelle, alors c'est compliqué de parler comme ça, mais c'est une carte de séjour qui s'appelle talent. Talent. Et ça peut être autant un chercheur scientifique, une joueuse de tennis serbe, un chercheur, qu'est-ce qu'on a eu, un basketteur de la SVEL. Voilà, des choses comme ça. Donc il faut vous rapprocher des fédérations de sport qui vous correspondent. Ils ont un poids important pour avoir des cartes de séjour spécifiques. Dans ce cas-là, il faut avoir une preuve que l'ambassade a refusé le renouvellement du passeport et il faut essayer de passer sur le titre de séjour sans passeport, ce qui arrive à quelques nationalités ou des pays en difficulté. Là, actuellement, je ne vais pas vous faire plaisir en disant ça, mais vous comprenez ce que je veux dire, vous savez. Nous avons des Arméniens qui ont vécu en Russie illégalement. Ils n'ont pas de passeport russe, ils n'ont plus de passeport arménien. Et si on prouve que l'ambassade refuse de leur donner, on passe sans passeport. Donc, on peut dire que vous ne pouvez pas obtenir le renouvellement de votre passeport, mais il faut insister auprès de la préfecture. Là, il faut vous faire appuyer, soit par une fédération de sport, soit par l'association, par avocat, par association, ça a du poids face au préfet. Oui, les Ukrainiens, vous êtes quand même entendus. Enfin, il me semble que ça peut se faire entendre. Comme je vous disais tout à l'heure, le titre de séjour vie privée familiale, il ne sera jamais automatique. Il faut que vous arriviez à prouver par des indices, des preuves que vous avez des liens sur le territoire. En l'occurrence, être en couple avec quelqu'un qui est en situation irrégulière, c'est déjà un bon indice. Mais ce n'est pas forcément suffisant. Je vous donne des exemples, mais pourquoi pas envisager peut-être un mariage ou quelque chose qui est un peu plus, aux yeux de l'État, qui est plus concret. Vous voyez ce que je veux dire ? Vous faites une demande à la préfecture, 4 mois pour la réponse, et si ça n'est pas de réponse au bout de 4 mois, il faut vite bouger un avocat ou une association. Si les parents existent, ça devient très compliqué de faire une demande d'asile alors qu'on sait que les parents sont là. Donc je ne conseillerais pas de faire ça. Si les parents partent et que les enfants restent, ils peuvent demander l'asile à partir de l'âge de 16 ans. À la différence, si on laisse un enfant sous protection d'un autre enfant majeur, il faut saisir le juge français pour demander un jugement de tutelle. C'est possible. C'est facile à obtenir, enfin, c'est facile. Et dans ce cas-là, la personne devient accrochée à la personne qui est en séjour régulier sur le sol français. Normalement, pour obtenir un titre de séjour étudiant, il faut avoir un visa long séjour étudiant. Sauf que on peut imaginer que puisque vous avez bénéficié de la protection temporaire ou subsidiaire, alors ils feront des dérogations et des exceptions et elle pourra obtenir un titre de séjour étudiant. Donc c'est ça qu'elle doit demander. Le titre de séjour salarié ne permet pas de garder ses parents avec soi. Donc il faut que les parents âgés gardent la protection temporaire ou demandent la protection subsidiaire. Pareil pour la sœur, sauf si elle est incapable, c'est-à-dire s'il y a des problèmes de santé. Dans ce cas-là, jugement de tutelle et titre de séjour équivalent.
recommanderais, si ce n'est pas déjà fait, de demander la protection subsidiaire. Il a droit à la même carte de séjour si vous obtenez la protection subsidiaire, la carte de 4 ans, parce qu'il y a une directive qui protège ce qu'on appelle les membres de famille. Il a une carte de séjour de 4 ans, mais membre de famille. Oh, alors, visa canadien, je ne sais pas quoi en faire. Non, ça ne gêne pas. Non, non, pas de problème. Sauf si vous voulez aller au Canada. Madame qui a un enfant avec un Français, pardon. Oui, il faut tout de suite saisir le tribunal judiciaire de Lyon, ou d'où vous habitez, pour faire une reconnaissance de paternité. L'enfant devient français, vous devenez mère d'enfant français, carte de séjour de 1 an, et au bout d'1 an, carte de séjour de 10 ans. Nous, ce qu'on pense, c'est que le plus simple pour vous, ce serait la protection subsidiaire. Parce que vous avez des critères de vulnérabilité qui vous permettraient de l'avoir peut-être un peu plus facilement. Ça vous permet d'avoir une carte de 4 ans, ça vous permet de travailler directement, et c'est la situation la plus stable. Éventuellement, en parallèle, pensez pour madame à faire la demande de protection subsidiaire et, en même temps, la demande de titre de séjour étranger malade. Est reconnue réfugiée ou bénéficiaire de la protection subsidiaire et qu'elle a plus de 60 ans, elle a droit au RSA ou, après 65 ans, à l'allocation vieillesse, allocation ASPA, allocation solidarité personnes âgées, parce qu'il n'y a pas de limitation dans le temps pour les réfugiés ou les protections subsidiaires. Par contre, pour les autres, il faut attendre un délai de 5 ans. Attention au délai. Si l'ASPA est refusée, soit vous faites un nouveau dossier et vous le faites bien, avec une assistante sociale de la métropole, si vous êtes sur Lyon. Vous faites bien assister par les assistantes sociales de la métropole, elles sont normalement plutôt bien. Et attention, s'il y a un refus, vous avez un délai de 2 mois pour saisir le tribunal compétent. Alors, refaites le dossier. Ось такі запитання і такі відповіді можна було почути 15 квітня на зустрічі з пані адвокаткою Маріною Фрері. Я ще додам від себе про те, що ми виносили в заголовок цієї зустрічі, якби, а що буде після того, як закінчиться тимчасовий захист, і так прямо такої відповіді не пролунало. Але мені здається, що однозначної відповіді на це питання взагалом і не даш, тому що в кожного своя індивідуальна ситуація. Хтось живе в прифронтовому регіоні, хтось хворий, хтось має старшу маму, батька, дідуся, бабусю, які опиняться в ізоляції. І таким чином є обставини, які дозволяють їм розраховувати на якийсь інший статус, на той, на який, можливо, люди з неприфронтових регіонів, молоді і так далі, не можуть розраховувати. І на сам кінець скажу, що мене тішить в цьому всьому, що ми почули від пані адвокатки запевнення в тому, що такі зустрічі будуть ще відбуватися, і, зокрема, ті консультації, на які ви вже не 1 місяць можете приходити до ADN Ukraine, до Олени, тепер у них, можливо, візьмуть участь також адвокати з команди пані Фрері. Тобто це невідомо, коли ми це зможемо організувати, але це, що там таке пообіцяли, це приємно. Так, нам це дає іще більше впевненості, і ми знаємо, що все ж таки головне спілкуватись з питаннями, які впливають на наше життя, з дійсними фахівцями, які нам будуть допомагати в подальшому двигатися вперед і як організовувати своє життя. Тобто розраховуємо на це і дуже головне мати таку підтримку, і для нас це завжди було чимось дуже важливим. Так, на сам кінець я ще додам, що, будь ласка, записуйтесь бенефіціарами асоціації ADN Ukraine. Посилання буде в описі до цього відео. Це дуже важливо для чого? Для того, щоб ми знали, які ваші потреби, знали вашу ситуацію. Таким чином ми можемо, знаючи цю ситуацію, реагувати. Чи це стосується житла, чи це стосується статусу певного.
Якщо ми знаємо склад вашої сім'ї, працюєте ви, не працюєте, де живете, в яких умовах. Якщо ми вас знаємо, ми можемо щось пропонувати у відповідь. Якщо ми вас не знаємо, це інша ситуація. Тому це в інтересах ваших записуватися. Це не обов'язково, але це дозволяє нам також перед організаціями, нашими партнерами, перед префектурою, мерією Вільюрбан, яка надає нам цю залу на площі Гран Кліман, також казати, ось, бачите, скільки людей, які є нашими бенефіціарами, яких ми знаємо, які розраховують на нашу допомогу. Тому я дякую вам за увагу, дякую Олені Версан за її невтомну працю вже протягом 3 років. І до нових зустрічей. Олена Версан, Маркен Перетятко, АДН Юкрен на Ліон ТБ. До зустрічі.